Oh, the weather outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Man, it doesn't show signs of stopping, and I brought me some corn for popping. The lights are turned way down low, let it snow, let it snow. Ну, хотілося б снігу, бо коли є сніг, є свято, відчувається цей настрій. Дійсно, хотілося б снігу зараз. Я сподіваюся, на Новий рік випаде сніг. Ну і на Різдво хочеться завжди, на Миколаїв хотілося завжди було в дитинстві. Ну зараз зима це не є зима, холод відчувається, але ну, сніг. Не знаю. З одного боку непогано, з другого боку люди свято чекають. Ну, діти, дітвора хоче снігу, санки, лижі. Бажано, щоб був сніжок. Новий рік підходить. Не відповідає порі року. Це, мабуть, скоріше все подобає на весну. Так. Ви б хотіли снігу? Ну, дуже багато, особливо мій внук. Він так і каже, чому діду такий непорядок? Вроді би грудень, місяць, зима, а снігу немає. Yes, it's okay. It's no snow. It's not as cold as I expected it to be, and it's just same weather like in Germany. Звідки ти? Where are you from? Я з Німеччини. I'm from Germany. Взагалі то подобається. Але то, знаєте, не зовсім, щоб воно таке було на добро, тому що то гірше, коли сніг падає. Багато снігу. Ну і свято, звичайно, бажано, щоб було. Ну, враховуючи те, що в мене така робота пішохідна, що багато ходжу, дуже радий такій зимі. Але ну, зараз наближається свята, хотілося б якогось такого святкового настрою, що трохи не відчувається, хотілося, щоб їм на свята, на вихідні впав трохи сніг. Взагалі Франківськ подобається. Тобто все, що стосується Франківська, мені подобається. Я не завжди маю можливість тут бути весь час. Але я чекаю снігу. Я чекаю снігу. Ну, єдиний плюс цієї зими в тому, що трошки зекономимо газу. Це нам на руку просто, це якщо так з політичного боку. А якщо так чисто по-людському, по-дитячому, то я знаю, що мій синочок, він теж чекає снігу. Ще є тиждень до Нового року, трошки менше, до Різдва. Я думаю, що ну, хоч трошки поморозить, хоч трошки посніжить, я би хотіла. Але нічого не маю проти такої погоди. Мені подобається. Мені дуже подобається. По-перше, що я підходжу до цього дуже так по-господарськи. Треба менше газу, менше платити, життя стає краще, маєш більше коштів на щось інше. Я думаю, що це класно для всіх. А те, що ну, нема снігу і нема тієї радості, я думаю, що там Пан Бог знає, що він робить. І радість є кожного дня від того, що сонце світить, від того, що ми бачимося з друзями, з колегами. Це найкраще, що може бути. А сніг, кожна погода, колись така була пісня, кожна погода є по-своєму красива, і вона все рівно чимось замінюється. Дощ сонцем, сонце снігом. Як нема снігу, то є радість від того, що ти живеш, існуєш. Це дуже добре.